Всем привет! Всех с наступающим, вернее, с прошедшими праздниками, с новым 2020 годом. Ну, они вот недавно прошли, сейчас у нас, блин, яке сьогодні число? Четверте. Короче, ну ладно, пофиг, не важно. Зима, конечно, в цьому году не задалась. Реально не снега, не льда, якби вообще с каждым годом все хуже и хуже, так сказать. Климат меняется, Австралия почти сгорела, Бразилия почти тоже выгорела, Сибирь сгорела, короче, все нахрен погорело. Такие, блин, галимы у нас 2019 год. Ну и 20-й начинается так. Тоже не очень. Вернее, 20-й. Ну. Короче, вообще печаль. Как бы даже праздновать особо неохота. Война ця с Россией до сих пор идет, блин. Короче, прошедший год вообще как бы ни о чем. Люди ніяк не поймуть, що, блін, треба не між собою воювати, а як-то починати вже спасати цю планету, тому що, що буде через літ 20, 30, 40? Це страшно навіть представити, якщо зараз вже така фігня. Клімат міняється, конкретно міняється, і він вже очевидно міняється реально кожен год. Ще в 90-х. В 99-му году я вообще не мог себе представить, что там такая зима может быть, что у нас не может быть зимой снега. Вообще. Реально. Тоже тогда, помню, задумывался, вот, что будет, где я буду, кем я буду через 20 лет. И вот наступил цей 20-й год. Я стою десь посередине Украины, плюс-минус. 100-200-300 километров возле речки Сейм. Город Батурин. Да, Батурин. Хочу трошки сказать, чи не знаю. Ну, в принципе, даже не планирую, а так именно. Вот есть как бы на заметках сплавиться в цьому году по Сейму. Якби давно мечтав уже, тому що по Дісні сплавлявся, по Дністру сплавлявся. Думав ще, хочу по Дунаю, верніше Дунаю, Бугу південному сплавиться. Ну, наверное, скоріше всього, що в першу чергу сплавлюсь по Сейму. Сеймська сотка, так сказати. Ну, це не точно. Якби, як карта ляже, так і буде. Якщо всім, хто дивиться мій канал, то і кому інтересно мої путешествия, сплави, то наблюдайте. Я думаю, що місяця 2-3, та ні, 2 точно ні, ну 3-4 десь в маю вже можна буде спокійно гребти. Чим прикольний Сейм, якби він не широкий, як Дісна там буває, або Дніпро, наприклад. То я думаю, тут і течення буде норм. Ну і я тут такий участок, якраз Сеймський заповідник. То там таке дике місце, коротше, мало сіл. Тому що возле сіл взагалі не прикольно плавати. Якби не чувствується цього уєднання. Єдине, що мене смущає, що я був тут в прошлому году на Сейму весною, то комарні було капець. Реально, дуже до хрена. Це треба буде плити і обливатися всякими репелентами. А може і не буде багато комарів, хрен не знаю, короче. Ну, в общем, є така задумка. Прикольно така тиха, значить спокійна річушка. Короче, от такі от діла. Ну, вообще, как бы думаю, если, как говорят, карта ляже и все удастся, то в этом году будет много видосов.
должно быть всяких путешествий и так далее, и тому подобное. Вообще я ще даже не могу проділитися, що снімати. Якби мені нравиться снімати там, вообще мені нравиться снімати на дроні літати, так відоси записувати, снімати. Ну я не можу ніяк, верніше хочу таку якусь постійну рубрику замутити, щоб типа, щоб раз в неділю хоча б відосик записувати, а не так, як зараз там раз в півгода. Ну, летом, конечно, чаще, но все равно. Как бы, чтобы на канале появлялись новые видосики, но я, короче, никак не могу придумать, о чем, вообще, на какую тему вообще вот можно так снимать, чтобы какой-то дневник вести там, или, а про что рассказывать, короче. Короче, если те, кто дивляться мене, может, у вас какие-то идеи есть, может, кто-то хочет совместно что-то замутить, там давно мечтал снимать, но тоже так само, как я, не знаю про что, не знаю о чем там, или нема чем, типа, то вы пишите мне в личку или в комментариях, как бы, может, что-то совместно замутим, какой-то прикол, как бы, сразу говорю, я це не ради там бабла, типа, чтобы зарабатывать рекламой, тогда, т.д. Мене все больше интересует, как хобби, як типа, коли свободне время там, таким займатися. Тому що я вообще люблю знімати, фотографувати, трошки изучаю сейчас монтажи всякі, Adobe Premiere, типа. І от, короче, если що, хто кому що интересно, пишіть, подумаємо. Короче, сейчас я трошки полетав тут над Батурині, якийсь замок, не замок. Короче, якийсь типа хата якогось чувака серйозно. Трошки полетав. Сейчас порулю дальше в Конотоп. Там в гості, так сказать.